Майстер-клас розпису на адамівській кераміці зібрав городочанок, які цікавляться збереженням давньої української культури та готові були спробувати свої сили у малюванні. Зустріч відбулась під керівництвом Галини Бернацької, художниці із села Зіньків. Вони вражають своєю унікальністю, і до цього часу вони знаходяться у різних закордонних музеях, у наших музеях нашої області, наших національних музеях. І от ми, як люди, які живемо на тій території, де жив, творив Яків Бацуце, які ми бачимо, маємо по суті доступ до того ж глину, якою він розписував, так, ми маємо це відродити. На початку ХХ століття Хмельниччина посідала перше місце за кількістю гончарів. Найвідомішим став адамівський осередок завдяки виробам сім'ї гончара Якова Бацуци. Мені дуже близька народна тематика, і я би це малювала і малювала. Я з дитинства люблю малювати. Малюнки прості, але для кожного учасника наповнені власними сенсами. Навіть вибір кольорів може чимало розповісти про настрій та бажання. Я бачу от наші учасниці майстер-класу, от чую така репліка, ой, не хочу йти додому, от я тут залишилася, ой, релаксація, тому що дійсно воно заспокоює. Хоча я розумію, для гончара колись це була не релаксація, тому що це була страшенно важка праця, це був навіть спосіб утримати чи врятувати себе і свою родину. Серія майстер-класів відбувається у різних куточках Хмельниччини. Її організатори сподіваються, що це сприятиме збереженню культури Поділля і надихне представників творчих професій на створення своїх авторських стилів розпису та відновить гончарство. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».